Дистанційне навчання для всіх учнів, крім молодших класів. Таку рекомендацію Міносвіти надіслав у листах керівникам навчальних закладів. Організувати освітній процес із використанням технологій дистанційного навчання МОН рекомендує школам в усіх регіонах України щонайменше на 2 тижні. У зв'язку з погіршенням епідеміологічної ситуації в конкретних регіонах, врахувавши консультації з Міністерством охорони здоров'я, МОН рекомендує організувати освітній процес у закладах загальної середньої освіти для учнів 5-11 класів із використанням технологій дистанційного навчання щонайменше протягом 2 тижнів. У закладах професійної, професійно-технічної освіти організувати перехід на навчання за дистанційною та або змішаною формою з внесенням відповідних змін до графіка освітнього процесу та розкладу занять. У закладах фахової передвищої, вищої освіти усіх форм власності та сфер управління запровадити дистанційне навчання від 27 січня до 25 лютого 2022 року, врахувавши необхідні зміни до графіка освітнього процесу та розкладу занять.